Рада вітати всіх наших глядачів. Традиційно о цій порі знайомимо вас з головними новинами поточної доби. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Реконструкція на 800 тисяч гривень, неякісний ремонт, децентралізація триває, куди ж Жнятино, Божоле 2019, свято молодого вина, програма розвитку виноробства, Бордо Закарпаття, б'юті-індустрія, мода та краса. Розпочинаємо випуск з новин зі Сходу. В районі Березового на Донеччині російські бойовики обстріляли позиції підрозділів об'єднаних сил. Крім того, постраждав дачний масив цього селища та внаслідок обстрілу загорілася суха трава. В результаті майже вщент вигоріли 6 будівель. За інформацією прес-центру об'єднаних сил, обстріл стався близько 18:00 24 листопада. Військовослужбовцям об'єднаних сил вдалося оперативно евакуювати тутешнє населення. Станом на 23:00 минулої доби пожежу було локалізовано. На щастя, ніхто не постраждав. Щодо подій поточної доби, окупанти тричі порушили режим тиші. Втрат не зафіксовано. На Закарпатті впродовж вихідних трапилось кілька ДТП. На жаль, не обійшлося без жертв. На Ужгородщині Volkswagen під кермуванням 43-річного жителя села Велика Добронь смертельно травмував жительку села Тиглаш. 59-річна жінка прибігала дорогу у невстановленому місці і від отриманих травм померла на місці автопригоди. А на Виноградівщині неподалік КПП «Дякове» вантажівка врізалася у віз «Скіньби». За попередньою інформацією, постраждали як власник підводи, так і коні. Один скакун, на жаль, загинув на місці ДТП. А на Мукачівщині біля села Зняцево увечері 24 листопада у кювет перекинувся «Сітроен». Спілкуючись з керманичем, інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Висновок лікаря – позитивний. Обірвали життя Василька Легача, за життя якого боролось усе Закарпаття. Сумну новину повідомили волонтери, які опікувались лікуванням юного закарпатця. Хлопчик родом із села Забрідь Хустського району. Йому був поставлений діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Останні роки проходив лікування в Закарпатській обласній дитячій лікарні. Та після років обстежень висновок був невтішний – повністю одужати в Україні не вийде. На зібрані кошти Василька відправили разом з мамою на лікування до Туреччини, де лікарі робили все можливе, але врятувати дитину не вдалося. На 7% зросла минулого тижня кількість звернень до закладів охорони здоров'я з приводу гострих респіраторних інфекцій. Однак, як повідомляє обласний епідеміолог Вікторія Тимчик, показники свідчать про низьку інтенсивність епідемічного процесу. До медзакладів звернулось 3479 осіб, показник захворюваності знаходиться нижче епідемічного рівня на 35%. Зазначимо, що 68% з усіх хворих – діти до 17 років. Проти грипу вакциновано 927 осіб. Щодо ситуації з кором, то всього за тиждень в області зареєстровано 7 випадків, всі серед дітей Хустського району. На Мукачівщині в селі Бобовище в місцевій школі завершили ремонт спортзалу. На реконструкцію витратили близько 800 тисяч гривень, а на урочисте відкриття запросили верхівку області. Проте очільники краю проведеними роботами залишились невдоволені. Детальніше за мить. Зі слів директорки навчального закладу, капітально-спортивний зал у Бобовищанській школі не ремонтували десятки років. І от нарешті дочекалися. За гроші громади була виготовлена проектно-кошторисна документація, 285 тисяч гривень виділила районна рада і 499 тисяч – державна субвенція. Відкриття зали стало справжньою святковою подією. Урочистості недовгі, і після них голова ОДА Ігор Бондаренко та обласної ради Михайло Рівіс запитали від керівництва школи, на що саме спрямували 800 тисяч гривень. Так, тут проведений капітальний ремонт стін, встановлено освітлення та відновлено підлогу. Проте, чи коштує це 800 тисяч гривень? Додамо, що на спортивному майданчику підрядник навіть розмітку не зробив. На шведській стінці відсутні деякі елементи, а на баскетбольних корзинах – сітка. Голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради – це чоловіки, які мають певний досвід у будівельних роботах. І на їх переконання, на їх
ті зауваження, які були озвучені будівельниками, і голова адміністрації, і голова обласної ради чітко озвучили позицію, що ремонтні роботи у Бобовіщанському закладі виконані неналежним чином. Ігор Бондаренко зазначив, що найближчим часом проєкт ремонту вивчать детальніше і з'ясують, що саме підрядник мав зробити за 800 тисяч гривень. Оскільки ще акт виконаних робіт не підписаний, органи місцевого самоврядування Мукачівського району зроблять усе можливе, щоб ті недоліки, які на сьогоднішній день побачили комісійно, ми всі тут присутні, були вирішені позитивно. Чи вдасться усунути недоліки та примусити підрядника виконати роботи, які відповідають кошторисній вартості, ми повідомимо у наших наступних випусках. З 2020 року обов'язковим пунктом програми підвищення кваліфікації для вчителів початкових класів буде інклюзивне навчання. Вчителі, які працюватимуть в класах з інклюзивними дітьми, матимуть надбавку в розмірі 20%. В Міністерстві освіти і науки переконані, що розвивати напрям інклюзії треба однаково активно на центральному та локальному рівні. Також в інклюзивних класах буде офіційна посада асистента вчителя. Додамо, що в нашій країні є близько мільйона школярів з інвалідністю. Наразі в Україні діють 603 інклюзивно-ресурсні центри, а до кінця 2020 року має з'явитись ще 96. Далекобійники в Ужгороді на об'їзній протестують проти водіїв, які їдуть без черги. Дійшло до того, що проїзду таким кермувальникам просто не дають. Обурені люди не розуміють, чому мають чекати по 5 діб, в той час, як дехто, з їхніх слів, домовляючись з правоохоронцями, проїжджає відразу. Наразі біля в'їзду у вантажний пункт пропуску затор. Обстановка напружена, і шофери вже мало не побилися між собою. Наразі на місці працюють правоохоронці, їх прибуло 3 екіпажі. Прикордонники пояснюють, спеціальні пільги тільки для машин, які везуть товари, які швидко псуються, та горючі суміші – газ та бензин. В Ужгороді під час врегулювання побутового конфлікту ножового поранення зазнав правоохоронець. 24 листопада близько 23:30 на лінію 102 надійшло повідомлення від жительки Ужгорода. Жінка заявила, що син ображає її та не реагує на зауваження. Для з'ясування обставин події за викликом виїхали працівники мобільної групи з протидії домашньому насильству. Під час спілкування з правоохоронцями 30-річний чоловік поводився агресивно, на зауваження поліцейських не реагував та з ножем в руках погрожував вбивством. При його затриманні працівник поліції отримав ножове поранення пальця на правій руці. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, нападнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Двох юних водолазів виявили прикордонники на Рахівщині. За 50 метрів від кордону інспектори прикордонної служби ділове та військовослужбовці прикордонної комендатури швидкого реагування затримали чоловіка в мокрому гідрокостюмі. Під час подальших пошуків на тому ж напрямку правоохоронці виявили ще одного. Він мав при собі сумку зі змінним одягом, скоріш за все, для свого поплічника. Затриманими виявилися 17-річний та 21-річний громадяни України. Для з'ясування всіх обставин правопорушення та складання адміністративно-процесуальних документів обох їх доставили до прикордонного підрозділу. Крім того, спільний прикордонний наряд у складі українських та румунських прикордонників під час моніторингу прилеглої до кордону ділянки на цьому ж напрямку виявив 4 ящики, у яких знаходилось 1500 пачок цигарок. В селі Красна на Тячівщині нарешті розпочали капітальний ремонт дороги обласного значення Бедевля – Ущорна-Колочава. Чекали на нього довго. Місцеві активісти кілька тижнів тому вже встигли провести акцію протесту з перекриттям руху автомобілів, під час якої вимагали негайного відновлення дороги в межах населеного пункту. На вихідних роботи стартували. Проєкт реалізується за співфінансування обласного районного бюджетів та фонду регіонального розвитку. В планах відремонтувати автошлях в центральній частині села на відстані 1 кілометр від Краснянської ЗОШ в напрямку до селища Дубове. До голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка із запитами, у яких було вказано про необхідність термінового ремонту дорожнього покриття автошляхів Тячівщини, звертався народний депутат України Василь Петьовка.
Децентралізація охоплює дедалі більше населених пунктів на Закарпатті і в Україні в цілому. Вже зовсім скоро в Мукачівському районі буде утворена ще одна громада – Городівська, до якої за перспективним планом і географічним розташуванням мало б увійти три населені пункти – Горонда, Страбичово і Жнятино. Однак останній поки що не входить. Тож до якої ОТГ має намір приєднати Жнятино та чи взагалі це можливо? Більше у сюжеті далі. Ще у 2015 році після реформи децентралізації в Україні місцева влада Горонди і Страбичова взяла на озброєння проєкт утворення ОТГ. Конфігурації йшло Горонда, Страбичово, Жнятино. Було відповідно розроблено рішення сесії, затверджено положення про порядок проведення обговорення. Ми як центр Горонда пройшли це обговорення і було дано громадою, через громаду депутатським корпусом у формі рішення, що звернутися до суміжних сільських рад з пропозицій щодо об'єднання, тому що в нас на це дуже добрі показники контрольні. Лист суміжності був написаний і сільській раді Жнятина, однак там із відповіддю не квапилися. Ну, десь місяців три тягли з нами різину. Тобто гуман тяглася. Тобто спочатку добре, а потім не знаю, які чинники, чи з райдержадміністрації, чи як, але по Жнятину став потихеньки якийсь незрозумілий ступор. Ну, сільського голови, яка там було 7 п'ятниць на неділю. Чи так, чи ні. Тоді я принципово його попросив, що шановний Іван Іванович, дайте нам, будь ласка, відмовний лист, тому що ми чекати не будемо. Все ж сільська рада Горонди отримала відмовного листа від Жнятина і почалася робота над добровільним об'єднанням Горонди і Страбичова. Ще 2017 року населені пункти вийшли на фінішну пряму у об'єднанні громади. Однак тодішній голова Закарпатської ОДА визнав потенційну ОТГ неспроможною. В кінці червня цього року ініціатори об'єднання все ж отримали позитивний висновок від Ігоря Бондаренка. Після президентських виборів ми все ж таки отримали висновок, звернулися на ЦВК на призначення виборів. То 26 червня, якщо я добре пам'ятаю, у нас був висновок підписаний, підписав його ТВО голови облдержадміністрації Дуран Іван Петрович. Після того ми затвердили цей висновок рішенням сесії відповідної Городівської Страбичівської сільської ради і звернулися облдержадміністрація на ЦВК на призначення виборів. Представники влади Жнятина вирішили спробувати приєднатися до Мукачева. Я у відпустку, мені дзвонять, що у Жнятині відбулася зустріч експерта з децентралізації, і він запропонував жителям Жнятина, тим сказав, що у вас можливі два варіанти. Або ви йдете по приєднанню до Мукачева, або йдете по приєднанню, бо вже по об'єднанню ні, тому що Горонда Страбичово підуть на вибори, по приєднанню до Горонди. На позачерговій сесії Мукачівської міської ради від 2 жовтня 2019 року навіть було ухвалено рішення про добровільне приєднання села Жнятино до Мукачівської ОТГ. Тоді голова села Іван Орос зазначив, що Городівська сільська рада блокує волевиявлення Жнятинської громади про приєднання до Мукачева. Однак вже через тиждень до Мукачівської міської ради надійшов лист від голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка, в якому йшлося про невідповідність проєктів рішення щодо добровільного приєднання громади Жнятина до Мукачівської міської ОТГ. Тому матеріали повернули на доопрацювання. Іван Дурениця ж каже, Горонда ніхто, щоб когось блокувати. Закон не був підписаний головою Закарпатської ОДА, адже він суперечить правовим нормам, суперечить географічному розташуванню населеного пункту, наявності твердого покриття і перспективного плану. Я мав розмову з міським головом, я написав лист від виконкому Горондівської сільської ради, що прошу припинити процедуру приєднання як такову, яка виходить за межі правового поля. На що він відповів, що до нього звернувся Жнятинська сільська рада, вони на сесії вирішать, а далі м'яч на полі голови ОДА, хай приймає рішення. Ну і логічно, голова облдержадміністрації, який був розробником з експертним середовищем перспективного плану спроможних громад, який ініціював його на схвалення на сесію обласної ради, ну як він може підписати позитивний висновок щодо приєднання, це буде суперечити самому законі, правому полю і його напрацюванню. Городівський голова каже, що був присутнім на діючих комісіях і президіях у Жнятині. І тоді зібрали 400 з гаком підписів громадян за приєднання до Городівської ОТГ. Та і освітньо ці населені пункти інтегровані давно. З чим пов'язана така позиція, пан Іван дає припущення. Копатися у чужій білизні, але
Ну, там депутати хочуть так, він наперекор депутатам, що якобы він не буде староста, хоча я казав, що старосту вибирають люди, будьте, хто хочете, старостами. Там є люди, вибирають старости, я не знаю, там внутрішні якісь моменти йому, чи показалося, що хтось не хоче, щоб він був головою, чи якісь надумані, я знаю, я говорю з чоловіком, чоловік мені дивиться в очі, мене таке враження, що говорить одне, у голові має друге, а робить третє. Отож, чим керувався голова Жнятина, коли намагався приєднатися до Мукачівської ОТГ, незрозуміло. Адже об'єднання хоч і має бути добровільним, але і водночас має відповідати законодавчим нормам. Ну а щодо Горондівської ОТГ, то вже зовсім скоро вона запрацює повноцінно. На споживчому ринку Закарпаття в жовтні порівняно з вереснем ціни на продукти харчування зросли більш ніж на 2%. Найбільше здорожчали яйця більш ніж на 16% та овочі на 14,5%. Водночас на 2% в ціні упав цукор. Якщо ж порівнювати ціни за 9 місяців 2019 року з груднем 2018, то за вказаний період на 16,5% зросли ціни на фрукти, хліб здорожчав більш ніж на 8%, трохи менше ніж на 5% зросла вартість м'яса, м'ясопродуктів та масла. Свято молодого вина цими днями відзначили у Берегові. В урочищі Чезай влаштували справжнє театралізоване дійство, парад і відкриття першої бочки, різні конкурси, розваги, безкоштовні екскурсії у музей винороба Чеза і, звичайно ж, частування гостей молодим вином врожаю 2019. Більше про Божоле далі. Початок, а наповнюємо молоде вино прибуло. Молоде вино прибуло. З таким окликом продегустували перший сонячний напій з урожаю 2019 гості свята молодого вина в урочищі Чезай, що на околиці міста Берегово. Бочки, з яким доставили за давніми традиціями краю, возами в супроводі костюмованої ходи. Настільки легко, настільки приємно і чудово, що от зараз зустрічаєш людей, яких дуже-дуже давно не бачив. Ну, колись ти зустрічався, таке подія дуже чудова і свято. Цікаво, добре організовано. Скуштуємо вино, послухаємо музику, поспілкуємося з друзями. Молоде вино дуже гарне, приємне на смак, з такою дуже гарною ноткою, рожеве ми вибрали, дуже смачне. Українське найкраще, пийте українське. Бренд вино Закарпаття обов'язково треба розвивати. Українське вино, як таке, я не споживаю, тому що я споживаю закарпатське вино. Паради відкриття першої бочки, частування молодим вином, смаколиками, конкурси, розваги, безкоштовні екскурсії в музеї винороба Чеза, концертна програма так весело і атмосферно відзначили свято молодого вина на території одного з найпотужніших виноробних підприємств Закарпаття. Это громадный труд. Днем и ночью люди работают во имя того, чтобы сегодня мы открыли эту бочку вина и осветили землю. Мы построили наше хозяйство в 95 году, потом посадили 272 гектара виноградников и сейчас пожинаем плоды. Скуштували молоде вино цьогорічного урожаю народні депутати, які щиро вірять у відродження, всіляко підтримують розвиток виноробства краю. Я завжди казав, що якщо з відповідальністю підходити до справи, так як підходять власники саме і організатори сьогоднішнього заходу, це Чезай, то будь-який продукт, який виходить з-під їхніх рук, це є неймовірно смачне і вино, і те, що вони виготовляють. Розвивати виноробство будемо дуже швидкими темпами. Закарпаття – благодатний край, і у нас є все для того, щоб виноробство вийшло на європейський, я би сказав, світовий рівень. Треба трохи часу. На сьогоднішній день законодавча база готова для того, щоб винороби почали займатися виноробством і плоди їхньої праці нарешті були на полках наших магазинів. По-моєму, вже є перша ліцензія. Лише спільними зусиллями Закарпаттю, виноробів і представників різних рівнів влади бренд «Вино Закарпаття» буде розвиватися. Краяни вірять, що вже за кілька років наше вино буде на полицях магазинів не тільки України, а й Європи, адже всі передумови для цього є. Другий день міжрегіональної програми розвитку виноробства «Бордо-Закарпаття» був представлений майстер-класами та лекціями у Свалявському технічному коледжі. Дізнатися про світові практики винного туризму та про якість вина і виявлення дефектів напою могли всі бажаючі. Була там і Ірина Марків, тож далі більше.
Представники програми «Бордо Закарпаття», що проходить під патронатом освітнього проєкту «Шато Чизай Академії», продовжують ділитися досвідом у виноградарстві, виноробстві з місцевими майстрами і студентами коледжів і вищих закладів освіти. В суботу, 23 листопада, у Свалявському технічному коледжі Національного університету харчових технологій відбулися одразу дві лекції. Сьогодні вже другий день нашого першого етапу програми, і сьогодні ми збираємо студентів-аграріїв, ми збираємо закарпатських виноробів, і у нас будуть два майстер-класи. Це сенсорний аналіз виявлення дефектів вина, це для професіоналів, які дефекти можуть бути на різних стадіях виробництва вина і як можна із цим працювати. А друга лекція буде про винний туризм в регіоні Бордо, який, по суті, є одним з найважливіших компонентів взагалі економіки регіону. Для чого ми це робимо? Щоб підняти рівень якості вина в Закарпатського загалом і для того, щоб показати, чого може досягнути Закарпаття, якщо правильно працювати, використовувати всі сучасні інструменти менеджменту, використовувати виноробство для розвитку цілого регіону. Бачу, що да, є цікаві моменти, які мені будуть корисні. Я хочу сам теж робити вино. Першу лекцію проводив доктор мікробіології і біотехнологій, енолог з регіону Бордо Гільєр Мартінс, який розповів про головні дефекти вина та способи їх усунення, про особливості аромату і смаку та фактори, що впливають на їх сприйняття споживачем. Є цілий ряд факторів, які також впливають на наше сприйняття вина. Тобто, перш за все, який вокал ми для цього використовуємо, форма і що в ньому зроблене. If we taste it in a plastic, it will not be the same that tasting in a really glass. Якщо ви будете куштувати вино із пластика, це буде зовсім інший смак, чи ви будете його куштувати із скляного. Також спікер розказав про процес дегустації та найсприятливіший час для її проведення. Перш за все, краще не проводити дегустацію, коли ви втомлені, чи морально, чи фізично, наприклад, в кінці робочого дня, це не найкращий час дегустації. Сам процес дегустації – це є досить ємка тема для того, щоб ви могли всліпу визначати якість вина, тому що є візуальна оцінка, є оцінка ароматичної складової, звісно, смаку і після смаку. І ці всі чотири взаємозв'язки формують загальне враження і оцінку самого напою. Друга лекція була присвячена розвитку винного туризму як одного з перспективних напрямків розвитку ринку туристичних послуг. До слова, Бордо – це країна, що утримує перше місце у світовому винному туризмі, і лише в минулому році тут було близько 10 мільйонів відвідувачів. Ми хочемо, щоб туристи приїздили спеціально в Закарпаття для гастрономічного туризму, щоб попити вино, поїсти щось смачне. Як це можна скомбінувати? Це наша мета. Я впевнений, що ми можемо збільшити потік туристів в Закарпатті саме за допомогою виноробства. Ми ensuite on propose de plus en plus des formes originales. У Бордо є різні форми винного туризму, як традиційні відвідування виноробень, дегустація, так і інтерактивні, які є більш оригінальними. Наприклад, дегустація вина на дереві, самостійний збір туристами плодів винограду, можливо і створювати свій власний напій. Також зараз ми пропонуємо багато заходів і для дітей. Це велопрогулянки у виноградниках чи прогулянки на поні. Це дегустація виноградного соку, адже винний туризм приваблює цілі сім'ї. Лінотуризм може інтересувати цілі сім'ї. На зустрічі нам вдалося поспілкуватися із Віталієм Ковачем, відомим українським сомельє. Сам він родом із Мукачева, а освіту здобув саме у Свалявському коледжі. За словами винного експерта, виноробство Закарпаття і України в цілому вийшло на новий рівень за останні два десятки років. Однак хотілося б, щоб закарпатське вино у всіх асоціювалося із справжнім брендом. Єдине, хотілося б, аби місцеві, саме місцеві жителі, насправді на них дуже велика, в тому числі на мені, тому що я родом з Мукачева, відповідальність трактувати про закарпатське виноробство і сам продукт вино, як, хотілося б сказати, цивілізоване, що я маю на увазі. Дуже не хочеться, щоб в Києві, там, де я зараз проживаю, асоціювали закарпатське вино з пластиковою пляшкою з-під мінеральної води. Коли ми їдемо по дорозі, там, чи на Київ, чи на Європу, і коли ми зустрічаємо величезну кількість викладку там оцих начебто закарпатського вина, там біле, рожеве, червоне, вибір колосальний. Але це все вино, яке зроблено десь там в когось в підвалі, в поганому сенсі цього слова. І це не є закарпатський бренд. Також пан Віталій додав, що вже зовсім скоро на Закарпатті буде проходити школа сомельє. Сумісний проєкт Віталія Ковача і Шато Чизай.
Вже невдовзі в Україні з'являться електронні посвідчення водія. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що їх вже тестують і українці зможуть ними насолодитися вже в грудні 2019 року. Ідея про електронні посвідчення водія є частиною проєкту Кабінету міністрів України «Дія» так званої держави в смартфоні. До слова, лише за 9 місяців 2019 року правоохоронці оштрафували понад 160 тисяч осіб через відсутність техпаспорту або водійських посвідчень. Закарпатські дівчата найкрасивіші та найчарівніші. В цьому переконані Марина Лунченко та Наталія Ворона, які вже кілька років поспіль організовують конкурси краси та модельні заходи. Нещодавно в Хуст на їхнє запрошення завітала відома київська модельна агенція. Наші колеги з РТК Хуст вже готові розповісти вам більше про цю подію. Унікальна можливість долучитись до модельного бізнесу з'явилась у хуських красунь, адже до міста завітала відома модельна агенція «Ego Models Management». За сприяння Наталії Ворони та Марини Лунченко, Хуст стає справжнім осередком краси, естетики та грації. Для мене це теж дуже велике має значення, тому що я дуже хочу передати свій опит, свої знання, свій професіоналізм іменно тим дівчатам, які цього достойні, які хочуть себе реалізувати в качестві моделі. Хотят получить бесценное знание. Вот. И самое важное, что приезжают действительно те люди, с которыми у меня есть уже свои профессиональные наработки, сотрудничества, и в которых я не просто верю, а которым доверяю и знаю, что с девочками ничего плохого не случится. Потому что для меня очень важно, чтобы любые мероприятия, связанные с красотой, любые мероприятия, в которых я непосредственно участвую, всегда были достойного уровня и имели под собой очень хорошую базу и, соответственно, очень хорошую перспективу. Мы делаем кастинги всегда по всей Украине. У нас очень много девочек с разных регионов. К сожалению, очень мало с Закарпатья. Эта область очень перспективная. Мы хотели бы развивать моделинг в Украине, поэтому ездим с моей коллегой по всей Украине и проводим кастинги. Сюда мы приехали принять участие в качестве жюри в конкурс. Вот, нас пригласила Натали и Марина Лунченко. Вот, и мы очень рады принимать участие и развивать моделинг. Що особливого для молодої людини дає модельний бізнес? На ці питання в ексклюзивному інтерв'ю розповіла Наталія Ворона. На самом деле, кто бы не думал о том, что это так легко и просто прийти и показать, насколько я красива. Самое важное – это самодисциплина и трудолюбие. Тезисно я девочкам стараюсь это объяснить и внушить, потому что я напрямую заинтересована в том, чтобы девочки получили не только какой-то первый базовый опыт проходок, как вести себя на сцене, как себя преподнести, преподать, но и чтобы для них это было уже непосредственной важной ступенью к дальнейшей их работе. Если у нее их таковые физические внешние данные и параметры соответствуют для модельного бизнеса, то я считаю, что нужно использовать каждый шанс и достойную возможность реализовать себя в этом бизнесе. Тем более, что срок работы в этом бизнесе очень короткий. И хочется, чтобы девочки понимали и осознавали, что они должны максимально быть готовыми к тем непростым и условиям работы, и трудностям, которые непосредственно связаны с перелетами, с контрактами, с местом съемок. Да, бывает, что мои девочки-воспитанницы снимались и в дождь, и в холод, и в снег, и на льду лежали. Чтобы девочка, которая осознанно приходит на кастинг, она понимала эту осознанность, что прежде всего она не хочет просто показать, что вот какая я красивая. На самом деле в Закарпатье много красивых девочек, и это очень большая прерогатива нашего края. Я всегда говорю, что Закарпатье – это клондайк красоты и достойных женщин. Цього вечора взяти участь у кастингу прийшло неймовірно красиві учасниці. Я вже давно в цій сфері. Я працюю фотомоделлю, працюю в журналах, так само в журналах з Києва, тому що це моє місце, місто моє, і я розумію, що далі йти і мати досвід – це дуже добре. Я вже брала участь один раз в конкурсі краси, де зайняла другу віце-міс. І мене це дуже надихнуло, щоб хотіла спробувати себе в якійсь модельній справі. Може,
такої бути, що мені вийде. Я хочу спробувати себе в чомусь новому, тому що я ще ні в чому не брала таку участь і хочу пізнати, чи то мені підійде, чи ні. Як подивимося, що буде далі. Як зауважила Наталія Ворона, участь у подібних кастингах та конкурсах краси дають для молоді хороший поштовх у житті. Та можливість самореалізації закарпатські дівчата найкрасивіші і заслуговують, аби їх краса була достойно відзначена. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 25 листопада, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Турнір з гімнастики «Мукачівська зіронька. Об'єднання громад. Децентралізація на Закарпатті». Стежте з нами в соцмережах та шукайте більше новин на офіційному сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.